Вітаю, колеги! Рада бачити вас на нашій сьогоднішній конференції. Бачимо ваші привітання. Всім добрий-добрий вечір. Отже, ну що ж, сьогодні ми з вами зібралися на нашому ефірі для того, щоб розібратися з сьомим класом НУШ, а саме з природничою освітньою галуззю. Сьогодні на нашій конференції у нас будуть представлені доповіді про різні предмети. Ще попереду, після мого виступу, вас чекає ще дві неймовірних спікерки, тому обов'язково залишайтеся на всі-всі-всі виступи. Я впевнена, що кожен знайде для себе щось дуже цікаве, важливе, і найближчі години пройдуть максимально корисно, плідно і дуже-дуже позитивно. Ну, мене звати Демчук Марігіна Дар'я, і сьогодні я виступлю з предметом географія. Ми з вами знаємо, що в природничій галузі у нас є і географія, і біологія, і хімія, і фізика. Поговоримо в найближчу годинку про розвиток наскрізних вмінь та ключових компетентностей на уроках географії в новій українській школі. Відповідно, наша з вами основна увага стосуватиметься сьомого класу, але не забуваємо про те, що дітки ростуть, що кожен рік у нас підростають нові учні, тому будемо з вами торкатися тем, які були і в шостому класі, і навіть трошки забігати наперед, для того, щоб не забувати, що освітній процес у нас цілісний, що він продовжиться, і відповідно, незважаючи на вік дітей і на той клас, якому вони навчаються, все одно ми продовжуємо допомагати їм з розвитком наскрізних вмінь, з ключовими компетентностями для того, щоб по завершенню школи наші учні виросли успішними, розумними та розвивали нашу державу. Отже, з ким ми ще не знайомі, познайомимося ближче. Повторюся, мене звати Дар'я Демчук-Маригіна. Я заступник директора з навчальної роботи спеціалізованої школи номер 207 міста Києва. І я вчитель географії. В нушівських класах у мене є уроки географії логічно та уроки курсу «Пізнаємо природу» з нашими п'ятикласниками. Наша школа пілотує НУШ, тому у нас вже НУШ сьомий клас завершують дітки. Розкажу з того, що ми робимо, з того, що які ідеї виникали, і надзвичайно буду вам вдячна за активність в нашому чаті. Тому обов'язково, якщо у вас виникають запитання, ви їх пишіть. Можливо, під час нашого обговорення у вас виникнуть ідеї, тому теж про це пишіть. Будемо надихати один одного. І якщо у вас є певні, можливо, коментарі, пропозиції, зауваження, теж можете це все писати в наш чат, тому що тільки в спільному обговоренні, в спільній комунікації у нас буде максимально результативна зустріч, яка буде нам всім корисною. Отже, давайте з вами трошечки пригадаємо. Якщо ми беремо з вами концепцію нової української школи, у нас виділяються наступні ключові компетентності, які розвиваються на всіх уроках, незважаючи від предмету. У нас є наші модельні програми, є конкретний перелік тем, розділів, які нам необхідно вивчити, але всі ці теми, всі ці розділи і будь-яка модельна програма і навчальна відповідно, вони пронизані тим, щоб досягти розвитку усіх цих ключових компетентностей. Це спілкування державною і рідною в разі відмінності мовами, це спілкування іноземними мовами, математична компетентність або грамотність, компетентності в природничих науках і технологіях. Мені здається, що ця компетентність взагалі на уроках і всіх природничих наук, і географії в тому числі, розвивається, ну, навіть без спеціально докладених до того зусиль. Але ми теж на ній акцентуємо свою увагу. Інформаційно-цифрова компетентність, уміння вчитися впродовж життя. І навіть те, що ви зараз приєдналися на нашу конференцію, це теж ваш такий приклад для учнів, як не боятися навчатися впродовж всього життя. Далі це ініціативність і підприємливість. І питання в чаті, і коментарі – це теж буде розвиток вашої ініціативності. Тому теж
теж не соромтеся розвивати і свої власні ключові компетентності. Далі це соціальна та громадянська, обізнаність та здатність до самовираження в сфері культури, екологічна грамотність і здорове життя. Відповідно, коли ми з вами розбираємося з модельною програмою, ми одразу можемо побачити ті теми і ті родзинки, на яких буде доцільніше розвивати ту чи іншу компетентність. І протягом всього вже навчального року, коли ми проходимо цикл, коли ми там продовжуємо далі навчатися, на різних уроках різні компетентності розвиваються, які потім в сумі складаються, і ми маємо ось той прекрасний результат. Якщо ми говоримо з вами про наскрізні вміння, які теж у нас йдуть ніби як ниточкою через всі предмети, через всі уроки, нам дуже важливо, щоб теж вони розвивалися. Це критичне системне мислення, це здатність співпрацювати з іншими людьми. Коли ми з вами говоримо про ці вміння, вони ж у нас розвиваються не тільки через теми уроків, а й через різні форми і методи, які ми використовуємо в освітньому процесі. Навіть якщо ми з вами беремо і організовуємо групу командах, ми теж розвиваємо ці наскрізні вміння. Ми працюємо в групах, в парах. Це здатність співпрацювати з іншими людьми. Тому навіть не відходячи від теми нашого уроку, а змінюючи, даючи різні форми і методи, ми з вами теж розвиваємо і компетентності, і наскрізні вміння. Далі це здатність приймати рішення. Тому навіть якщо, умовно, ми з вами проводимо певну вікторину, є капітан, який висловлює думку команди, це теж розвиток здатності приймати рішення. А особливо, якщо у команди є декілька варіантів відповіді, треба ж прийняти рішення, яку саме озвучувати. Оцінювати ризики, вміння конструктивно керувати емоціями, як в разі виграшу команди в вікторині, так в разі програшу. Ініціативність, читання з розумінням. Якщо ми з вами зупиняємося на цьому наскрізному вмінні, на сьогодні день є дуже багато статей, де виокремлюється ось ця проблема. Особливо після обговорення результатів ПІЗа ми бачимо, що читання з розумінням – це той момент, який має багато недопрацювань, який має досить низькі показники. Але дуже важливим, оскільки саме потім на нього нанизуються ще й інші вміння. Тому читання з розумінням – це теж ось той момент, на який важливо, ну, особливо звернути увагу. Далі це творчість. Якщо брати дослідження світові і ті моменти, які необхідні для подальшого вже успішного працевлаштування, якщо ми беремо, в принципі, будь-яку компанію, то вміння знайти творчий підхід, творче знайти рішення виходу з певної проблемної ситуації. Це надзвичайно важливо. І тому навіть, якщо ми з вами румалюємо плакати, розвиваємо дитячу творчість, потім це допоможе, можливо, в вирішенні, може, він стане дизайнером і створенні якогось лого. Творчість – це, відповідно, теж важливе наскрізне вміння. Вміння висловлювати власну думку усно та письмово. Теж ми бачимо на сьогоднішній день, що дуже велика є проблема. Ну, от, наприклад, є учень або учениця, які вивчають, да, класно навчаються, готуються до уроків, виконують всі завдання. А от висловити те, що вони придумали або хочуть запропонувати якесь рішення, а висловити його не можуть. Таке дуже часто буває, і це не тільки в внучівських класах, а в старших класах, теж, та і у дорослих людей теж дуже часто буває, що є купа класних ідей в голові, а ось як їх висловити, ну, маємо ряд проблем. Далі, здатність логічно обґрунтовувати позицію, відповідно, здатність розв'язувати проблеми. Під час уроків географії ми взагалі маємо такі теми, які можуть стати, ну, чуть не універсальними для розвитку певних наскрізних вмінь. А особливо дуже класно, що у нас є теми і є такі проблемні запитання, на яких фактично немає неправильної відповіді за умови, що ви можете її логічно обґрунтувати. Тому, відповідно, ми з вами повинні зосередитися і запропонувати навіть для себе, а можливо у вас вже є досвід певних методів, які, на яких темах, що ми можемо розвивати. Отже, зупинюся на тих вправах, на тих темах, які от буквально нещодавно були у нас з дітьми на уроках. І, відповідно, наголошую ще раз, що якщо у вас виникають пропозиції доповнення, то обов'язково пишіть в наш чат, будемо їх теж обговорювати. Як приклад того, як починаючи ще нам з меншого віку, ми можемо через дослідження, через теми уроків
розвивати різні компетентності, різні наскрізні вміння. Ось у нас на сьогоднішній день так виглядає, виглядав результат експерименту з учнями 5 класу, коли ми провели таке міні-дослідження стосовно розвитку грибів на продуктах харчування. Чому я ось цю фотографію в презентацію нам вставила? Тому що, спираючись на результати досліджень, ми зможемо з вами, повернутися до наскрізних вмінь, обговорити, що ж сталося, чому, що не сталося, і певно розвинути певне вміння. Навіть якщо ми повертаємося до здатність логічно обґрунтувати свою позицію, чому на зразку, який був в руках, почалися гриби виростати в одному темпі, чому на зразку, там, де в нас були, ну, не сказав стерильно, але чисто, де було використано антисептики і мило, тому теж ось логічне обґрунтування ми розвиваємо. Також ми можемо з вами стосовно оцінювати ризики, так? А яка буде вірогідність і який ризик, так? Коли ми тільки-тільки почали експеримент, ми з дітьми задумалися, як ми, я наскільки може, яка вірогідність того, що на тому чи іншому зразку швидше або повільніше буде виростати гриб. Тому ми з вами ось ці моменти, на ніби в простому обговоренні і в певних гіпотезах, але вже заклали фундамент для того, щоб розвивати наскрізні вміння. Можна сказати, що на сьогоднішній день ми отримали колосальні результати, і просто ми були, ну, дуже-дуже здивовані. Тому що у нас в певних зразках утворився взагалі вакуум з незрозумілих причин. І ми змогли побачити різні типи грибів. Тут навіть на фотографії видно щось, наприклад, там, де брудні руки – одні зразки, там, де мило – інші, там, де там телефонний контрольний хлібчик – то ще інші. Ну, ось, до чого я веду, що використовуючи теми уроків, без якихось неймовірно складнющих моментів, ми можемо і ми розвиваємо компетентності і наскрізні вміння. Якщо ми з вами переходимо вже конкретніше до географії. І, наприклад, таке вміння критично та системно мислити. Якщо ми використовуємо певні картографічні джерела, а особливо, якщо ці картографічні джерела були, ну, там, в паперовому вигляді і, придбані декілька років тому, ми можемо давати дітям ось таку як загадку, гачок, для того, щоб показати, що ми не просто, ну, там, побачили карту, та й до побачення, а можемо її проаналізувати, включити тут критичне мислення до того, чи варто сліпо використовувати саме цю карту і надалі, і знайти тут помилки. Давайте ми з вами включимо наше критичне мислення і подивимося на ось цей зразок карти. Скажіть, будь ласка, шановні колеги, чому ми не можемо використовувати саме ось цю карту, не маючи критичного мислення? В чому тут є помилки, які нам можуть завадити в вивченні певних тем з географії? Отже, колеги, хто побачить, що не так з цією картою? Чому ми повинні включати критичне мислення, звертаючись до цього картографічного зображення? Тут щось пішло не так. Отже, слідкую за нашим чатом. Подивимося, хто що тут побачить. Трошечки відчуєте себе учнями, які отримали таке проблемне запитання, розвиваючи своє критичне мислення. Ну, давайте розкритикуємо, грубо кажучи, цю карту і оцінимо її, що з нею не так. Отже, будь ласка, колеги, ваші пропозиції. Відповідно, я обов'язково відкрию секрет, чому ми говоримо про такі гачечки, які ми можемо використовувати. Для того, щоб на прикладі того, що нас оточує, говорити, звертати увагу на те, що не потрібно сліпо вірити тим самим там, новинам, заголовкам і просто першому попавшомуся зображенню. Біля Криму виділено блакитним. Ну, так, виділено, це, в принципі, не помилка. Ми ще з Київ теж виділено блакитним, синім кольором. Є якась більш критична проблема. Я буду підказувати одразу, тут щось в нас в назвах. Щось пішло не так в назвах.
Я не дарма взяла цю карту. Ну, по суті, це, знаєте, така перше зображення, яке попалося мені в інтернеті після того, як я ввела карту України. Підписані міста не області. Так, ми можемо бачити так: Суми, Харків. Це підписання майже усюди, обласні центри. Ну, ми бачимо, що Закарпаття, Волинь. Тобто, так, перше, ми з вами аналізуємо, критично мислимо, що тут підписано фактично не область, так, а саме місто. Не українською мовою. А тут ми, до речі, повертаючись до наскрізних міні-навичок, так, давайте повернуся. Спілкування іноземними мовами. Ось якраз навпаки, використовуючи іншомовні джерела, так, якщо ми там візьмемо там англійську, можливо, у вас в школі діти вивчають німецьку, французьку, не знаю, польську. То ми якраз використовуючи ось такі зображення на уроках географії, ми розвиваємо компетентність. Так, тому що дуже ще треба прочитати. Отже, пані Діана у нас побачила так, що у нас тут з вами ще й не перейменовані міста. У нас тут Кіровоград, Дніпропетровськ. Ми з вами знаємо, що це на сьогоднішній день Кропивницький, що це Дніпро. Так, і ось ці моменти з назвами міст в географії ми дуже часто бачимо, навіть якщо брати ігри, які можна використовувати на уроках, да, там, і пазли, там, і серію скласти карту України, в багатьох з них підписані назви міст неправильно. І це дуже-дуже часто зустрічається. Якраз це приклад того, що критичне мислення нам обов'язково потрібно, щоб ми не попадалися на ось такі моменти. І через, ну, насправді ж, ну, написано не так, коли ми там розуміємо, бачимо, що знаємо, що це називається зараз не так. Але на таких, ну, по суті, невеликих нюансах, які навіть не завжди на них звертається увагу, але ми вже включаємо і уважність, і бачимо, що не кожне зображення можна сліпо використовувати, тому що в ньому може бути дуже багато неправильних моментів. Ну, хоча візуально, так на перший погляд, ну, карта, все, там області є, та й все добре. Так, що підписані обласні центри, якщо має бути позначка пунсон, абсолютно вірно. Тобто, ось це про ось цей розвиток критично-системного мислення. Що нам ще допомагає в розвитку? Це використання схем. Якщо ми з вами беремо, використовуємо такі інтерактивні конспекти, у нас з вами були зустрічі стосовно того, як можна використовувати і впроваджувати такі роботу з схемами і з конспектуваннями дітей. Чому теж це допомагає, чому теж це розвиває? Ну, по-перше, якщо ми з вами ось візьмемо, да, перша така схемка, одна з багатьох, які можна самому створити, можна використати з готових шаблонів. Я, наприклад, дуже використовувати англомовні шаблони, тому що учні, які мають, ну, у нас школа з поглибленим вивченням англійської мови, у них 5 годин англійської мови на тиждень, але як використати цю мову, учні не завжди готові до того, що вони приходять на інший предмет і повинні використати свої знання з абсолютно інших уроків. Тому якраз робота зі схемами і з іншомовними джерелами, вона допомагає в розвитку ключових компетентностей і в тому, щоб учні використовували свої знання в житті. Якраз ось це те, що на фіналі школи учні повинні робити. Вони не просто зазубрили предмет, а вони знають, як ті знання використовувати. Тому, якщо ми навіть беремо ось такі схеми, ну, по-перше, чому я їх люблю? Це економія часу, об'єктивно. Так, коли ми з вами не записуємо визначення в зошит, а використовуємо схематичне зображення, ми вчимо дітей працювати зі схемами. До речі, таке стосовно тесту PISA теж було вказано про те, що дуже велика проблема, коли учні не вміють прочитати і про таку якусь табличку, короткий аналіз, схематичні зображення. Тому це теж наше з вами вміння працювати з різними джерелами інформації. По суті, це ж не прямо стосується уроку географії. Да? Ми ж не приходимо на уроки, не кажемо: діти, сьогодні ми з вами будемо вчитися читати з розумінням. Але використовуючи схемку, ми з вами якраз розвиваємо ось так от тонко, не нав'язливо, але розвиваємо ось ці вміння. Отже, колеги, ось ця схемка. До якої теми уроку ми можемо використати? Ось такий зразочок. А у нас тут щось раз півкола, і ще чотири півкола є якісь. Чи якась планета намальована?
де ми можемо використати. Ну, ми ж з вами пам'ятаємо про те, ну, не цей гріх вчителя, а мені треба вичитати програму. То давайте прив'язуємо до програми. Пори року. Так. Географія ПП. Пані Людмила, розшифруйте, що ви мала на увазі. У мене в голові одразу декілька ідей, що ви мали на увазі, для того, щоб, ну, з вами один одного. Сонячно-земні взаємодії. Так, так, якщо ми беремо, да, пори року, ми можемо цю схемку подати як рух планети навколо Сонця, підписати дні сонцестояння, дні рівнодення. Можна ж, можна використати. Ну, так от, у нас, наприклад, текстова інформація, ми розчимося читати з розумінням і далі використати вже в доповненні схеми. Це фази місяця. А, пізнаємо природу, зрозуміла, пані Людмила, дякую. Дійсно, ми з вами ось такі схеми, залежить від того, яку тему ми вивчаємо, але їх можна використовувати. Не забуваємо, що ми під'ємнуємо фантазії, пам'ятаємо про ту важливість творчості. Ну, наприклад, от ми зараз з учнями завершуємо вивчати Євразію. І ось таке завдання, вивчаючи держави, які є в межах Європи, да, ну, якщо ми візьмемо, да, Європи, Євразії, ну, залежить від того, яка в нас там предмет, тому що ми справді можемо використати цей вид роботи незалежно від материка. У нас є територія держави, ми познайомилися, що от така-то держава там-то розташована. Підключаємо фантазію. Всі ми з вами, напевно, ще з споконвіку чули про чобіток Італії. Але давайте спробуємо під'єднати це до інших предметів. І ось фантазії учнів, територія Польщі схожа на лева, а територія Кіпру схожа на білку летягу. Ми можемо запропонувати учням ось таку форму роботи, вивчаючи політичну карту, або навіть якщо ми вивчаємо і цілий материк. Можливо, учні дофантазують, на що їм схожа форма цілого материка. Але розвиваємо творчість, роботи будуть кардинально різні. Тому що навіть є робота Бразилії у вигляді морозива. Учениці Бразилія схожа була ніби як ріжок з кульками морозива. Тому ось це про ту творчість, яку теж ми можемо розвивати, ну і відповідно розвиваємо через тему уроку. Або у нас є прекрасні дослідження, якщо ми з вами вивчаємо, наприклад, подорож до 50-ї паралелі Євразії, можна створити власні свої схеми, карти. І одна з моїх таких найулюбленіших робіт, яка мені запала в душу, учениця зробила об'єкти ЮНЕСКО Північної Америки, ну, то брала такий маршрут собі, і за допомогою легкого пластиліну вона створила ось цю карту. Тобто ми дослідили, які є об'єкти ЮНЕСКО, що взагалі таке об'єкти ЮНЕСКО, на якому материку вони розташовані і які саме. Але ось представили свою проєктну роботу у вигляді ось такої поробки. Задіюючи, ну, урок технологій, напевно ж, бо не просто так же, що в них є він в розкладі, теж розвиваючи творчість, і поєднала. І використала свої таланти, свої вміння для того, щоб презентувати ось такий неймовірний проєкт на уроці географія. Це теж говорить про ось це вміння використовувати свої таланти і посилювати свої сильні сторони, але приміряючи на них різні теми уроків і, відповідно, різні предмети. Тут ми ще з вами можемо прив'язати хобі, які є у дітей, і, відповідно, коли дитина, користуючись своїми хобі, розвиває ті чи інші свої знання, їй ще цікавіше вивчати предмет. Тому теж не ігноруємо те, що у дітей є свої вподобання, свої улюблені справи, можливо, гуртки, і це теж нам допоможе ось цій цілісності. Природничі науки взагалі в цьому плані мають, ну, такий неймовірний потенціал, що їм гріх не скористатися. Або ми можемо з вами досліджимо те, що одразу під рукою і беремо свою скарбничку. Як, наприклад, користуючись пошуковими мережами, ми можемо з вами теж, якщо б, можливо, ми створимо свій власне лого,
розвиваючи ту саму творчість, а можливо, ми проаналізуємо і теж дізнаємося, да, подивимося на лого, включимо своє читання з розумінням і спробуємо зрозуміти, а чому саме таке зображення, до якого свята воно було прив'язане, можливо, до якоїсь держави було прив'язано. Ну, там, на День космонавтики скоро теж Google придумає ще один свій цікавий логотип. Користуючись пошуковими мережами, ми розвиваємо тут з вами ще і цифрову грамотність, і компетентність, тому що дуже велика проблема є в тому, що там учні можуть сидіти в телефоні, бути в інтернеті, але об'єктивно користуватися і шукати потрібну інформацію не завжди у них виходить. Коли там задає, да, щось знайти конкретне, а я не знав, як його шукати. Тому товаришуємо з Google і розвиваємо ось ці вміння, щоб не просто там, щоб телефон і ось та цифрова грамотність у дітей з'являлася. Бо потім починається, коли береться з першого посилання, а воно взагалі навіть наполовину не схоже на правду. Тому не будемо далеко ходити, а використовуємо те, що в нас під рукою, і підв'язуємо це відповідно під тему нашого уроку. Якщо у нас з вами взагалі-то ще якісь дати, нам може це з відкриття Антарктиди або річниця навколосвітньої подорожі. Таким чином ми можемо з вами і дізнаватися більше про якісь події. А може взагалі у нас просто от ми в будь-який момент навчального року відкриваємо Google і дивимося, а давайте ми сьогодні з вами включимо аналіз і, використовуючи те, що ми бачимо в вигляді картинок, будемо розвивати своє вміння аналізувати, узагальнювати і робити певні висновки для того, щоб теж розвивати свої вміння і компетентності. Куди ж тікати нам від тем уроків? Ми їх можемо з вами доповнити і розширити. Беремо, наприклад, Євразія. Да? Вивчаємо Євразію, вивчаємо висотну поясність, яка є в межах Євразії. Вивчаємо, що ж там взагалі є висотні гори, да, і де там є та висотна поясність. Але, дослідивши, що все прекрасно, у нас є там Гімалаї, давайте ми з вами підключимо сюди нашу здоров'язбережувальну і дослідимо правила поведінки в горах. Які ризики того, що піде лавина в горах, якщо порушувати техніку безпеки? Якщо ви піднялися в гори і загубилися, давайте навчимося, як прийняти вірне рішення для того, щоб мінімізувати для себе шкоду. Що таке гірська хвороба? І, як приклад, ось з уроку, який в нас буквально нещодавно пройшов, ми досліджували питання гірської хвороби, ми досліджували, що ж там Джомолунгма, і дійшли до того, що ми можемо тут взагалі дійти до того і розвивати ще й фінансову грамотність. Скористалися ми компанією, яка організовує високогірні походи. І що в нас тут цікавого? Що з допомогою їх сайту ми проаналізували рівень кисню, на якій висоті, і як відчувається горняшка на різній висоті. Чому це було цікаво і важливо? Тому що ми це ще й примірили до наших гір. Ми провели паралелі з українськими Карпатами, зговорили і розрахували, розвиваючи математичну компетентність, який ризик того, що піднімаючись на Говерлу, у людини може бути, з'явитися і прореагувати організм у вигляді гірської хвороби, або, як її називають, горняшка. Тому ми тут дуже цікаво, що одразу є приклади гір, але згадали, як розрахувати, як змінюється тиск з висотою, як змінюється температура з висотою, порахували, подивилися, що в нас вийде, і змогли оцінити ризики того, ризики виникнення гірської хвороби, але в межах українських Карпат. Як ми дійшли тут до фінансової грамотності? Ми банально ще й розрахували, скільки треба грошей, щоб поїхати на Джомолунгму, скільки треба грошей для того, щоб зібрати екіпірування, і свою обізнаність в здоров'ї збережувальні, які є стадії, які є критичні стадії гірської хвороби. То ми нікуди не пішли від природних зон Євразії, саме від високогір'я, а ми її доповнили і склали
подивилися, які є правила, і склали, які ще нам правила потрібні для того, щоб вберегти своє здоров'я. Тобто починали з вивчення Євразії, природних зон, і знайшли ось цей взаємозв'язок для того, щоб розвивати свої компетентності і наскрізні вміння. І стосовно сону, і ліків, ну і подивилися, як взагалі організовуються походи в гори на ті чи інші висоти, і яка треба там мінімальна вартість. Ну, от, наприклад, якщо ось візьмемо, давайте, трекінг до базового табору Евересту, ціна від 1050 доларів. Ну, давайте будемо рахувати, і скільки треба працювати, щоб можна було поїхати. Або, якщо ми з вами повернемося до тих тем, що було трошки раніше, Антарктиду, досліджуємо питання адаптації організму до низьких температур. Аналогічним чином, вивчаючи Євразію, ой, вивчаючи Австралію, ми можемо дослідити адаптацію організму до високих температур. Чому ці моменти є важливими? Тому що таким чином ми пов'язуємо теми з життям. Те, що у нас є в програмі, в підручнику, це все прекрасно. Але де та Антарктида, і дитина не відчуває себе якби частиночкою того, що дійсно на нашій планеті є стільки різних речей, і що ми можемо там опинитися. Але прив'язуючи безпосередньо до самої дитини, яка тут сидить в класі, ми ніби як включаємо її в реальний розмір нашої планети і її неймовірність, різноманітність. І такі завдання, вони наближають дитину до того, що дійсно в підручнику не просто сухий текст, а те, що взяте з життя. Окремим моментом, який рятує для розвитку теж компетентності наскрізних вмінь, це питання екологічних проблем. Бо, наприклад, в Південній Америці не просто екологічна проблема, а саме економічний вплив вирубування лісів. У нас тут було дослідження, коли ми аналізували, а що робить влада для того, щоб мінімізувати нелегальну вирубку лісу, які конкретно є заходи нам влади, чому загалом розвивається нелегальна вирубка лісів. Таким чином ми з вами прив'язали не тільки природу, а як ця природа впливає на економіку, на рівень життя людей. І теж можемо провести паралелі з Україною, з те, що дітям ближче провести з вирубку лісів в українських Карпатах, чому це так відбувається. І показати дітям, що природа, вона ж не живе сама по собі, що вона напряму зав'язана з економікою, яку потім пізніше ми будемо теж розбиратись. Як можна ще екологічність і теми загалом екології, які нас зустрічаються в географії, ну не те, щоб кожен рік, а ще частіше, ми можемо ще приземлити до дитини з дуже простим моментом розрахувати екологічний слід. Нас, наприклад, ось є платформа, яка нам калькулятор дозволяє розрахувати безпосередньо для кожної дитини мій екологічний слід, давши відповіді на ну нескладні питання: де людина живе? Ну, наприклад, живе в невеликій квартирі багатоповерхового будинку. По транспорту, як дитинка проводить канікули? За містом, недалеко від дому, дуже далеко. Ну, давайте з вами, наприклад, недалеко від дому. До школи. Недалеко, те, що дитинка ходить. По харчуванню, що дитинка, ну, давайте, напевно, такі найтиповіші, готуємо зі свіжих продуктів, яку купуємо в магазин, да, на фермера купила. І їмо, наприклад, у нас дитина вживає м'ясо 2-3 рази на тиждень. Розбираємося, що економить воду дитина, да, екологічна компетентність, живе, звичайно, в багатоквартирному будинку. І не менш ніж 50% лампочки в нашій оселі не розберігальні. Ну, та може дитина не знає. Давайте поставимо трекер на те, що дитина не знає. Енергоефективність купують. Вимикає світло завжди, наприклад. Вимикає побутові прилади завжди, у нас свідома дитина. Опалення багатоповерхове, там сильно не поміняєш. І влаштоване так, що його можна регулювати, може дитина і не знає того. Використовує вона папір, ну, нехай електронно любить читати книжки. А після того, як прочитала газету, іде і вогнище її для розпалювання. Викидає в окремий бак завжди, порожні пляшки здає, з-під напоїв здає, пластикові пакети. Купує не фасовані, а вагові товари з багаторазових торбинках.
Так, натиснемо. З домашніх харчових відходів робить компост. Ну, напевно, навряд чи дитина в місті таке робить. Живе в великому місті? Так. Ясно, давши відповіді на запитання, ми можемо дізнатися, що скільки дитинці потрібно. Ну, конкретно цій людині. Можна теж сказати, що на 6 клас дуже сподобалось йому, їм це анкетування. Вони кожен сам про себе проаналізували. І виходить, ну, от в нашій історії, да, дитинка, умовна дитина X, якій потрібно 2,26 цілих планет для того, щоб жити. Якщо у нас буде жити таким самим способом, таким самим чином. І для порівняння, екологічний слід українця – це 3,1 гектари. То, знову ж таки, тут ми можемо з вами обговорити, і на основі ось цієї інформації, давайте з вами спробуємо, на основі ось інформації, що дитині потрібно 2,26 планети, давайте я поверну до наскрізних вмінь, яке наскрізне вміння ми можемо розвивати, пройшовши і дізнавшись про свій екологічний слід. Ну, давайте ось ми дізналися екологічний слід і розкручуємо цю тему далі, розкриваємо, і які наскрізні вміння ми тут можемо розвити. Будь ласка, колеги, ваші пропозиції. Я теж дещо запропоную. Знаємо екологічний слід, знаємо, що дитинці треба дві планети, щоб далі жити в таким же ж темпу. Що далі можемо розвивати? Будь ласка, пропозиції. Яку форму роботи, метод, можливо, наступна тема, яка буде доречна, маючи інформацію про кількість планет. Ну, якщо ми з вами маємо вже вихідні дані, ну, давайте так, щоб поки йдуть пропозиції, що ми вже розвили, проходячи тестування? Що ми логічно обґрунтовуємо? Да? Якщо чому так, що коли ви обираєте, що я сортую сміття, одна кількість планет, а коли не сортую, інша, давайте логічно теж з вами подумаємо. Подорож в космос, пошукаємо ще планет. Прекрасно. Пан Олександр, мені дуже подобається ваш настрій. Що тут у нас ще? Нагадую, що ми з вами ще не повертаючись, роблячи крок назад, поки давали тест. Можливо, ми сиділи і потім поговорили з батьками і співпрацювали для того, щоб, ну, мам, пап, давайте почнемо макулатуру здавати. Будемо співпрацювати і приймаємо рішення, що тепер ми здаємо макулатуру. Так, здатність оцінювати ризики. На наскільки ризиковано, якщо всі люди планети і кожному треба буде ще й по 4 планети, то як же ж робити? Що ж жити далі? Критичне мислення. Так. Давайте тепер спробуємо, що ми далі будемо розвивати, маючи ось цю інформацію. Ну, от пан Олександр, стосовно подорожі в космос, це, напевно, здатність розв'язувати проблеми. У нас тоді буде розвиватися. Да? Знайдемо розв'язок проблеми, знайдемо ще 2-3 планети. Скласти перелік заходів, груповий проєкт, які можуть покращити ситуацію з екослідом. А можливо, ми взагалі захочемо, щоб у нас у всього класу зменшився екологічний слід. Давайте ми з класом придумаємо якусь акцію для того, щоб середньостатистичний екологічний слід нашого класу став менший. І у нас з вами тут з'являється теж та групова робота. А якщо ми з вами це буде проєкт, який має там декілька етапів, це ще буде системність певна. І теж, коли ми будемо там презентувати, будемо вчитися висловлювати власну думку. І як нам усно, письмово. Порахувати кількість переробних заводів. Та може взагалі нам треба побудувати під школою ще один міні-переробний завод. Тобто маючи певну тему, ми можемо під неї підв'язати форму роботи і таким чином розвивати, не відходячи дуже далеко від тих тем, які в нас прописані безпосередньо в самій програмі. Да, тому що ще раз наголошу на тому, що все ж таки той гріх вчительки, як я вичитую програму, ну, він нікуди не дівається і не пропадає. Отже, стосовно теж того, що ось тих, як я казала, немає неправильних відповідей, і що в нас може бути в цьому контексті, да, немає неправильних відповідей. У нас було завдання, ми досліджували екологічну трагедію Аральського моря.
Ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що Аральське море в свій час було четверте за розміром озеро планети, яке через людську недбалість, називаємо це так, на сьогоднішній день майже повністю зникло. І ось тут ми постаємо проблемне питання у вигляді, а що б ми могли зробити, щоб відновити воду в Аральському морі? По факту ми розуміємо, що ті ідеї, які виникнуть у дітей, якщо вони їх логічно обґрунтовують, ну не можна сказати, що вони неправильні. Так, коли дитина доводить свою гіпотезу. Тому ось таких питань вони дуже корисними в географії. Тому що, можливо, в цих того, щоб дати відповідь на це питання, бо там проблема Сахелю. По-перше, учням потрібно по неї прочитати щось і прочитати з розумінням. Далі включити свою творчість, включити свою фантазію, критично мислити, логічно мислити і знайти підхід, висловити свою думку, да, якщо нам усно, відповідно, усно, для того, щоб аргументувати, чому ваша думка має сенс на існування. Ну, ось діти напропонували і там каналів додавати, щоб тепер з інших сторін додати воду в Аральське море. І було до того, мені здавалося, що наступним кроком буде просто відрами з Індійського океану носити воду. Але не факт, що всі ці їх ідеї реальні до реалізації, але в тому, що у них розвивається мислення, з'являються ідеї і варіанти, можливості, як їх додавати і як їх реалізувати, це говорить про ось ту компетентність і про те, що ми не просто сухо вивчаємо матеріал там того чи іншого материка, або якщо ми там беремо 6 клас, то знову там загальний вступ до географії. Вчимося безпосередньо використовувати ту інформацію, з якою працюємо. Отже, колеги, в мене є до вас така ідея, пропозиція. Яку б ви запропонували тему, на якій зручно було б розвивати ті чи інші компетентності? Я вас попрошу написати в наш чат тема компетентність. Не потрібно там величезних конспектів, а дуже коротко. Ось в цій темі я бачу сенс розвинути ось таку компетентність. Поки ваші ідеї летять у наш чат, хочу розказати про теж ось такий приклад. От ми зараз будемо починати вивчати океани, і теж будемо говорити про історичний факт, який є, теж де ми можемо проговорити, розрахувати ризики, прогнозувати наслідки. Це теж, можна сказати, трагедія, напевно, дуже, дуже гучна, навіть місцями смішна, але стосовно історія, так, напевно, буде доречніше, історія жовтих качечок. Таких резинових качечок, які в свій час потрапили в світовий океан. Сталася аварія на човні, можете про неї детальніше почитати в інтернеті. І резинові качечки опинилися в океані. І вони поподорожували по всьому-всьому світу. Розраховуємо ризики і наслідки, ну і загалом причини, чого качечки ті поплили далі. Якщо уважно вдивитися в карту, то ось, наприклад, до берегів Південної Америки в 92-му році приплила качечка, в Арктиці була зафіксована в 2000-му році, в 2003-му в штаті Мейн. Чого вони так от плавали? І які ризики від того, що та качечка буде плавати ще 10 років? Ну, тобто, такий факт, шановні колеги, нагадую, що в нашому чаті чекаю ваші теми і до якого вміння ми можемо її прив'язати. От, а я поки до качечок повертаюся. І який ризик того, що, ну, умовно, акула з'їсть ту качечку? І що з нею буде? Тому теж беремо ось такі історичні факти, ну, я дуже, дуже незвичний такий, скажімо, момент нашу подорож резинових качок. А які ризики, що взагалі, які вірогідність того, спрогнозуємо, чи припливе до Чорного моря така качечка? А так, чому? А ні, а чому? Ми теж, вивчаючи океани, рух води в океанах, ми можемо з вами на прикладі однієї теми розвивати її з різних-різних боків. Тому в географії в цьому плані надзвичайно зручний предмет, тому що воно обширно, воно навколо нас, і ми можемо використовувати ті чи інші наскрізні вміння. Давайте повернусь до наскрізних вмінь, можливо, для того, щоб освіжити вам в пам'яті. Географія дозволяє
по-різному підходити до тем уроків і по-різному подавати, не тиснучіше. Так, діти, зараз ми з вами будемо розвивати здатність приймати рішення. Все, приймаємо рішення. А дотично до тем уроків розвивати ту чи іншу, те чи інше вміння. Якщо ми з вами беремо так, ту саму логіку, це ж причинно-наслідковий зв'язок наших сфер, наших оболонок на планеті, і як це проявляється потім в економіці, в розвитку держави, і теж повертаємося до нас, як ми на території України через з природи України маємо той чи інший рівень життя. Це ж теж в нас з вами йде розвиток логіки. Я на сьогоднішній день ми взагалі можемо брати з новин ці здатність розв'язувати проблеми, теж ми можемо спрогнозувати, що буде, якщо через 5, через 10 років. Так, як ми можемо долучитися до розв'язання цієї чи іншої теж екологічної, наприклад, проблеми на прикладі будь-якого материка. Як можемо конструктивно керувати емоціями, коли ми з вами використовуємо певні активні методи роботи, і як так зробити, щоб вас почули, і щоб ви були почутими. Тому не забувайте про те, що вмінь в нас багато, вчителів теж є, що розвивати, тому теж не забувайте розвивати себе, і подумайте, як би, до яких би тем, навіть не географічних, а загалом загальнолюдських, природничих, ми можемо це все використовувати і розвивати. Пам'ятаємо, що ми вами є помічниками, порадниками наших учнів, ось тими часто провідниками в світ дорослих, і не боїмося розвивати і свої наскрізні вміння, навички. І коли виникають певні питання, не боїмося їх задавати, тому якщо у вас є питання, ви теж можете їх в наш чат писати, для того, щоб десь за потреб, можливо, необхідно попросити допомоги, і обов'язково, я впевнена, знайдуться люди, які готові вам допомогти, і навчаємося, навчаємо наших дітей, тримаємося, і команда наша продовжує працювати для вчителів України, і я хочу вам побажати цікавих наступних ще зустрічей, щоб теж наш чат був активний. Не забуваємо, що тільки спілкуючись один з одним, ми будемо максимально корисні один одному. Я хочу вам побажати мирного вечора, всіх наступних днів, щоб все у вас було добре, щоб ви та ваша родина були в безпеці, здорові, щасливі в мирній Україні. Слава Україні і до наступних зустрічей! Щасливо!